Вітаю, малята! Пропоную сьогодні пограти в гру «Відгадай, що за звук». Зараз ви почуєте звук, і вам потрібно буде визначити, що саме звучало. Почали? Вірно, це флейта. Молодці. Струмочок. А це був звук розбитого скла. Ох, як гарно прозвучав дощик. Я думаю, всі впізнали звук будильника. Вірно, барабан. Маю надію, що вам сподобалася наша гра. До нових зустрічей! На все добре!